Thank you very much, Markus. I would like to welcome all audience of the 4th German-Ukrainian Business Forum that has been held today in Berlin. Thank you very much for organizing it. Дякую за те, що ви організували цей форум, за прекрасну організацію. Хочу привітати гостей, які долучаються до нас в інтернеті. Спочатку хочу коротко сказати про те, про інвестиційний потенціал України, про нашу співпрацю з німецькими фірмами. Я підготував презентацію. Чи ви бачите її, цю презентацію? Так. Так. Співпраця між Україною та Німеччиною розвивається вже 20 років. І зараз в економічній сфері вона є дуже активною. Ви бачите, 2000 німецьких фірм працюють в Україні. Вони представляють всі галузі економіки. Це і роздрібна торгівля, і металургія, хімічна промисловість, електроніка. Комплектуючи до автомобілів, всі ці фірми працюють успішно в Україні. Ukraine Invest – це є урядовий офіс із залучення та підтримки інвестицій. Ми консультуємо і також активно шукаємо партнерів. Ми є фактично плече, на яке ви можете опертися, якщо ви хочете чогось досягти в Україні, або якщо у вас є якісь проблеми, які треба вирішити. В 2020-2021 році ми підтримали Knauf, Kreisel, Kostel, Linde Gruppe, а також інші фірми, які працюють у нас в Україні. Україна – найбільша європейська країна по площі. У нас 43 мільйони мешканців. Наші резерви 27 мільярдів євро. Це є цифри початку березня, валютні резерви. І прямі іноземні інвестиції – це 1,3 мільярди євро. Перепрошую, 1,7 мільярдів. Експорт з України до Німеччини – це є найбільший експорт в Європу. І вони складають 1,7 мільярдів євро. Ми географічно Україна знаходиться в Європі, і в нас є хороше зв'язок з Азією, зі Сходом. У нас є 7 угод про торгівлю з різними країнами. Сюди належить також асоціація з Європейським Союзом про вільну торгівлю. Тобто Україна має дуже хорошу стратегічну позицію. І завдяки цьому ми пропонуємо логістичні розв'язання для європейських фірм, також для фірм з Близького Сходу та з Азії. Якщо говорити про конкурентоздатність України, то, звичайно, треба говорити про те, що в нас невисокі ціни на послуги, в нас низькі кошти за світло, струм. У нас є великий резерв спеціалістів. Це дає вам можливість, чи відкриває можливість використовувати Україну в проєктах нішорингу. Під час пандемії ми побачили, 20% європейських угод не були виконані. Тобто азіатські партнери не змогли виконати свої зобов'язання через пандемію. І тому європейські виробники починають думати над тим, куди перенести своє виробництво, як наблизити його до Європи, чи взагалі де знайти для нього місце в Європі, щоб це виробництво було близько до європейського кордону. Ми проаналізували цей аспект. Європейський Союз імпортує з Азії
виробництв продуктів на 48 мільярдів євро, і часом доводиться довго чекати. Європейські країни працюють 70 мільярдів доларів за логістичні послуги. 70 мільярдів євро є заблокованими на рахунках фірм, які їх не можуть виконати. Ми маємо тут хорошу позицію, тому що ми можемо стати центром, логістичним центром для європейських фірм. Наступна фолія. Під час пандемії ми інтенсивно працювали над тим, щоб вдосконалити наше законодавство, наші регуляторні акти. І тому ми зробили одну дуже серйозну справу. Для захисту інвестицій був прийнятий закон про захист великих інвестицій. Ініціатива виходила від президента України. І цей закон дає інвесторам можливість протягом 5 років інвестувати 50 мільйонів євро, і 30% вони отримують від держави назад. Їм буде рефінансовано. Це і тут є різні форми. Це деякі податкові пільги, це також пільги в отриманні землі тощо. Цей закон стосується різних сфер промисловості, це і виробництво, також це сфера логістики, сировинна сфера, продовольча, виробництво, наукова сфера, мистецтво, туризм. Тобто у всіх цих сферах інвестор може отримати державну допомогу у тій формі, яку я змалював. Укрінвест – це є та державна структура в Україні, яка відповідає за підтримку всіх інвестиційних проєктів. І від самого початку допомагає в подачі заявок на відшкодування. Протягом останніх місяців до нас зверталися інвестори як з України, так і з-за кордону, тому що цей закон є також стимулом для вітчизняних інвесторів. Вони також можуть отримати державну підтримку чи разом з іноземним партнером, зробити це з іноземним партнером. У нас є проекти на суму 800 мільярдів євро, 800 мільйонів євро, тобто є зацікавлення використати переваги цього закону. 25% експорту України до Німеччини виробляється німецькими фірмами, які там працюють. Це добрий знак. Завдяки цьому закону вдасться збільшити ці цифри. Коротко, що ми досягли в 2020 році? Земельна реформа в наступному році. Хочемо багато зробити у сфері переробної індустрії, наукових досліджень, також розвиток інфраструктури, де нам треба працювати ще більше. Коли ми говоримо з німецькими фірмами, то я можу їм сказати, у нас є 47 бізнес-парків, індустріальних парків. Не всі ще працюють, але у нас є 103 нові точки, місця, де можуть зайти інвестиції, готові інвестиції. Ми даємо повний пакет супроводу. Ви можете його використовувати. Ми є, так мовити, координаційний центр для вашої інвестиції. У нас є також аналітичний інструмент. Це ГІД. Це більше 100 сторінок. Інформація про всі
інвестиційні проекти, про тих, хто шукає партнерів. Все це ви можете знайти в нас на сторінці. І передаю слово назад модератору. Олександр, дякую. Я готова відповісти на ваші запитання. Так, я буду продовжу німецькою. У нас є ще один учасник з Києва. Я хочу привітати Дмитра Сенниченка, голову Фонду державного майна України. Дякую за те, що ви знайшли час сьогодні для нас. Мені дуже приємно. Недавно, здається, 2 тижні тому ми з вами познайомились особисто в Києві, мали нагоду поспілкуватися, а тепер бачите в такому гібридному форматі. Передаю вам слово. У вас 6 хвилин. Прошу вас це враховувати. І, здається, у вас також є презентація, якщо я не помиляюсь. Дякую, шановні пані та панове, шановні учасники. Для мене велика честь говорити сьогодні, виступати сьогодні. Наш фонд відповідає за державну приватизацію, за приватизацію державних підприємств. Ми впроваджуємо політику, яку означив, розвинув президент та прем'єр-міністр. Тісно співпрацюємо з Україна Інвест. Публікуємо інформацію про об'єкти приватизації. З 2005 року не було великої приватизації в Україні, такої, як тепер. Криворіжсталь – це був останній великий проект приватизації, але ми зараз її впроваджуємо. Тобто ціль чітка – приватизація великих і середніх підприємств. Я хочу показати декілька слайдів. Отже, протягом минулого року відбулись великі зміни. Під час пандемії ми змінилися. І в нас є, ми змінили свої принципи і механізми приватизації. Це тепер прозорий процес. До того існувала газета, яка видавалася українською, де публікувалася інформація. Зараз в нас є веб-сайт, є віртуальні кабінети, можна провести аукціон, тобто більше 1900 аукціонів, і також менших аукціонів було проведено в минулому році. Принципи приватизації ми змінили кардинально, тому що ми орієнтуємося на клієнтів, на інвесторів. Цей складний рік, минулий рік, все ж таки ми досягли досить багато. Бюджетний план на приватизації ми виконали вже у червні. Більше 3 мільярдів гривень ми додатково акумулювали для бюджету. І аукціони були чесними. Кількість учасників збільшилася вдвічі, які беруть участь в приватизації. 20 учасників під час об'єкту приватизації – це вже не є щось дивне. Це привело до того, що кінцеві ціни зросли на 200%, які ми акумулюємо під час приватизації. Хочу ще раз підкреслити, що все це відбулося під час пандемії ковіду у 2020 році. Ми більше принесли бюджету в 2020 році, ніж в 2019, в 10 разів більше, як в 2019, і в 20 разів більше, ніж в 2018. Політика приватизації не означає, що ми хочемо якомога більше коштів отримати. Головне завдання полягає швидше в тому, щоб дати доступ, рівний доступ, створити рівний доступ для всіх і виставити на аукціон об'єкти, які можуть купити як внутрішні, так і зовнішні інвестори. Друге – це боротьба з корупцією. Тому нам потрібна політична воля. І я хочу вас запевнити, що ми маємо повну підтримку від прем'єр-міністра та президента. Ми працюємо рука об руку з парламентом для того, щоб дотримати, щоб
можна працювати було в майбутньому. В 22-му ми плануємо великі приватизації, це є енергетична продукція, хімічна промисловість, фабрики, важка індустрія, будівельна індустрія. Ми готові проводити чесні аукціони за підтримки всіх урядових структур. У квітні український парламент зніме останні бар'єри, чи зніме бар'єри для аукціонів, які ще є на шляху великої приватизації. 12 мільйонів гривна, це 13 мільйонів доларів. В нас є план приватизації, який ми розробили. В нас є професійні консультанти. І в цьому році ми хочемо виставити на аукціон ось ці об'єкти. Ви бачите їх на екрані. Це є великий завод, більше 10 міжнародних компаній вже зголосилися, проявили своє зацікавлення. Ми запрошуємо також німецькі підприємства підписати відповідний документ, щоб ви могли отримати інформацію про цей об'єкт. В цьому році ми також виставляємо на аукціон завод «Большевик», 35 гектарів в центрі Києва. Його треба модернізувати. Також готель «Президент». Потім є 4 установки теплові. Наприклад, є компанія United Mining and Chemical Company. Це є на 100% державне підприємство. Розвиток титану, циркону, поклади та виробництво різних концентратів і збагачення. УМТЦ відповідає за 3% світового виробництва титану. 90% продуктів виробництва експортується. І є запит на продукцію цього підприємства. Консультантом є KPMG, etc. So we expecting the auction will take place Baker Tilly і BDO Corporate Financing. Після того, як ми оголосимо аукціон, це буде десь приблизно через місяць, і аукціон буде влітку чи восени. Большевик – наступний об'єкт. Це територія в Києві, це був перший машинобудівний завод в Києві свого часу. 300 гектарів. У ваша хвилина, добре. Буду завершувати. Отже, це такий ареал, який має великий потенціал розвитку, радником KPMB. Всю цю інформацію ви знайдете на нашій сторінці. Тут є ці всі об'єкти, які, наприклад, виставлені на наступний аукціон. Обленерго, регіональні Обленерго. Дуже такий привабливий бізнес для інвесторів. Дякую вам за увагу. Наш фонд відкритий для запитів, ми працюємо прозоро і працюємо тісно з Україна Інвест, і я радий буду вам представити іншу інформацію на тему приватизації в Україні. Дякую вам за увагу. Третього сьогоднішньому колі Роман Опімах, він не зміг бути з нами, тому що він зустрічається з президентом у Києві. Сергій, 30 секунд на заключне слово вам.
Thank you very much for invitation to speak here today. Я дякую за запрошення, можливість говорити. Через те, що Роману сьогодні немає, Україна може багато чого запропонувати. В нас є відповідний аналіз. 24 міста, а 24 об'єкти є для інвестицій на 10 мільярдів євро. Я хочу саме німецьким підприємствам сказати, що є можливість інвестувати в літій та кобальт, які є важливими для автомобільної промисловості. Ми спробували вже переглянути, дослідити, які спільні дії ми можемо здійснювати для того, щоб йти далі. Ми відкриті, ми прозорі, в нас відкрита регуляторна політика, в нас нові менеджери, і ми очікуємо, що великі підприємства прийдуть до нас і будуть активно працювати на нашому ринку. Більше німецьких підприємств буде активно працювати на нашому ринку. І ми так само сподіваємося, що ми зможемо вас консультувати і допомагати вам. Ми завжди готові вам допомогти. Дякую.